Можна? До мене. Да. Тарас Григорович Шевченко зітхнув поважно і непричетно, узяв годинника старого і рушив повагом в дорогу. Він йшов врочисто тихим містом, в пивницях пиво пив і млисте, стріляв цигарки в перехожих, такий живий, такий не схожий. Дівчата пахощами вкриті, просили в нього закурити. Їм відповідав не вельми чемно Тарас Григорович Шевченко. Він врешті втік із цього міста. Він втік із сяючого місива. І в черешневій квітній піні його зустріли перші півні.